Директора одеського дитячого табору «Вікторія» взяли під варту на 2 місяці. Нагадаю, в ніч із п'ятниці на суботу під час пожежі в одному з корпусів загинуло 3 дівчаток. Напередодні до Одеси з Києва приїхала спеціальна комісія під керівництвом віце-прем'єра і голови Держслужби з надзвичайних ситуацій. Хто ж винен у загибелі школярок? У слідчих поки що 2 підозрюваних – директор табору і його заступник. Напередодні керівникові оздоровниці Петросу Саркісяну обирали запобіжний захід. Не виконав в повному обсязі покладені на нього обов'язки, що призвело до трагічної загибелі 3 малолітніх дітей. Та могло потягти за собою загибель більшої кількості дітей, а саме 42 дітей. Суд залишив Саркісяна під вартою на 2 місяці, поки триває розслідування, без права виходу під заставу. Директор табору не вважає себе винним і стверджує у тому, що сталося провина чиновників міськради. Ну, я уверен, що все, що можна було зробити з нашої сторони, ми постаралися. Но проти чиновничого произволу ми безсильні. Ми гроші не повинні були заплатити. Этим занимался департамент образования городского совета. Они заключали договора. Напередодні у мережі оприлюднили відео з камери на шоломі одного з рятувальників. На ньому реакція пожежників, коли з'ясували, що гідранти на території табору несправні. Мужики, з водою на пляж! Гідранти є, що дають, так любить? Ну, що так любить, ну? Чому не працювали гідранти, пожежна сигналізація і чи був зруб оброблений антигорючими препаратами? Усі ці питання порушили на найвищому рівні. До Одеси прибув віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко та керівник Держслужби з надзвичайних ситуацій. Виявилося, що коли будівлю приймали до експлуатації, у комісію пожежників просто не запросили. До складу комісії з прийняття в експлуатації будівель і споруд входять замовник, підрядник, проєктувальник і підрозділи Державної архітектурно-будівельної інспекції. Органом Держбудархінспекції передбачена можливість залучення ДСНС до цих заходів, але, на жаль, ця норма сьогодні не виконується. Зубко закликав не звалювати провину тільки на директора, а з'ясувати усе коло винних у трагедії. Або ми, так сказати, доведемо цю справу до кінця прозоро, проведемо розслідування і чітко визначимо весь коло виновних. І за це потрібно понести відповідальність і кримінальну. Тепер, після трагедії, питання про посилення контролю та повноваження Держслужби з надзвичайних ситуацій у дитячих закладах буде обговорюватись в Кабміні. А мер Одеси в черговий раз заявив, мовляв, при будівництві використовували найкращі матеріали та сучасні технології. Своєї провини в тому, що сталося, він не бачить. Строя екологічно чисті котеджі для дітей. Мы изучили, как эти коттеджи, насколько вероятность пожаров, что нужно сделать, чтобы избежать это, какую сигнализацию поставить. Политическая ответственность, она не сегодня нужно дать оценку юридическому тому, що произошло. Політичну відповідальність ми розберемося як-небудь. Розслідування вже взяв на особливий контроль генеральний прокурор. Поліція і прокуратура провели масштабні обшуки в районному відділку ДСНС, райадміністрації і департаменті освіти міськради. Ми проводимо тотальне зняття документації, як проєктної, фінансово-хозяйственної, так і розрахунку по всім заведенням, які мало-мальськи були зв'язані з будівництвом, з функціонуванням даного заведення. За словами прес-секретаря ГПУ Лариси Сарган, зараз проводять ДНК-експертизи для ідентифікації загиблих дітей. Батьки однієї з дівчаток відмовляються визнавати, що їхня дитина померла, і подали у розшук. Начебто є повідомлення, що дівчинку бачили вже після пожежі. А в лікарні в стані середньої тяжкості залишається 3 дівчаток. Вони отруїлись димом, дістали опіки і травми. Діти йдуть на поправку і незабаром їх переведуть з реанімації до загального відділення. Серед них Катя Ной, яка вивела з палаючого будинку 8 малюків. Ольга Клюєва, Кирило Ющишин, Ігор Попов. Новини, телеканал «Інтер», Одеса.